Гість нашої студії сьогодні Валерій Чалий, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у США в період з 2015 по 2019 роки. Пан Валерію, я вас вітаю в нашій студії. Дякую, що прийшли. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. І Христос народився. Славі і крім того, Його. Ще й хрестився так. За ці дні. Пане Валерію, ну от, власне, цей рік виборів, понад 70 країнах вони відбудуться. Але от що нам очікувати? До яких виборів нам слід придивлятися, а до яких, можливо, навіть і готуватися? Хотів сказати, що чому важливі ці вибори? Це найбільша кількість от, в світі за весь час досліджень. І ви назвали цифру 2 мільярди, мабуть, не врахований Європарламент, чеки. В принципі, 4,2 мільярди. Більшість населення Землі йдуть в цьому році на вибори. В деяких, чому це важливо? Бо турбулентність дуже велика геополітична. І від того, яку позицію займуть якраз політики, діючи в цих країнах, багато що залежить. Але я хотів би сказати, що спостерігачі зразу говорять, що в деяких країнах це може призвести до зміни влади. Навіть теоретично, а в деяких ні. Половина з 76 країн, де будуть вибори, це ну такі недемократичні повною мірою режими. І тому в них передбачати зміну влади навіть через вибори навряд чи можна. Ну це Росія, назвали у вас і називали країни, не буду повторювати, але крім того, Пакистан, наприклад, або Руанда чи Малі, там змін не буде. А деякі, от на які звертати увагу, які є демократіями, і при цьому йде дуже жорстка конкуренція за модель розвитку. Це насамперед США, це Індонезія, Індія. Тобто, ну і ключове питання, в цих країнах можуть бути дуже серйозні вибір стратегії. Вона може бути іншою. Тобто Індія зараз, Моді, прем'єр-міністр, він хоче зацементувати позицію таку, знаєте, більшого націоналізму Індії. Опори на провідну релігію. Можливо, деякий тиск на опонентів. Тобто Індія з демократією може найбільшою, 1,4 мільярда людей, може перетворитись в таку напівдемократію. І це може призвести до багатьох питань потім в розвитку. США, ну, постійно обговорюється, це може бути дійсно серйозні зміни, причому забуваючи, це не тільки президента вибори, а 435 місць в Палаті представників Конгресу і 34 сенатора, третина, плюс 13 губернаторів. Тобто це комплексні вибори, які можуть багато що змінити. Ну, Індонезія, ми мало про цю країну говоримо, це найбільша мусульманська країна світу, і вона може або встановити баланс Південна, там, Східній Азії, або навпаки підіграти певним процесам, яких зацікавлений Китай, скажімо. Ну, от останнє, але не останнє за часом проведення, це 13 січня, вибори президентські, Тайвань. Китайська республіка, як вони називають, і дві партії. Одна партія виступає за продовження лінії на зближення США і протидії китайським намірам експансії, а заявив уже Сі Цзіньпін 27-й рік готовність до військового, ну, теоретично, військового захоплення. А друга партія, Гаміндан, вона хоче знайти рішення двох Китаїв. І, можливо, при ній така є ілюзія, що буде спокійніше. От від цих виборів залежить позиція Пекіну. Тобто перше, з чим ми от зіткнемося, це якраз 13 січня і після цього дії в цьому регіоні. А щодо Росії? Тому що там от в п'ятий раз збираються обрати Путіна, не президента саме, а Путіна. Але раніше була інформація про те, що в Кремлі хочуть замість Путіна поставити от преємника. Як ви вважаєте, зараз не саме той час, коли треба це зробити? Там про це думають чи ні? Ну, ви правильно сказали, що це будуть вибори не президента Росії, це будуть вибори Путіна. І, в принципі, як такі, виборами це важко назвати, виходячи навіть з того, що вони хочуть частину отримати формально виборців на території окупованої країни, ну, України. Ну, це взагалі зразу ставить повністю невизнання цих виборів всім світом. Але їх дуже байдуже, їх це не цікавить, бо йде боротьба за владу в Росії. Війна – це також частина цієї боротьби за владу. І очевидно, що тепер для очільника Росії відхід від влади рівнозначний дуже багатьом наслідкам для нього. Ясно, що якщо він відійде від влади, то дуже швидко він може опинитись в Гаазі, як мінімум. Це найкращий сценарій. Тому він буде чіплятися за владу максимально. Я не вірю в те, що ця група навколо нього
невеличка група, яка контролює бізнеси і контролює надприбутки з всього, що є в Росії, що вона так віддасть владу. Хіба що після виборів може загостритись боротьба в тому плані, що треба було думати, буде думати, як все-таки транзит влади зробити. Бо непопулярність, це не просто буде непопулярність Путіна після війни, це буде зовсім інший його статус в будь-якому разі. Він уже не зможе це продовжити, він це розуміє. Тому основна боротьба розгорнеться після виборів. Така парадокс, але для Росії це зрозуміло. Я сказав, що Росія входить в той перелік авторитарних країн, де вибори – це тільки формальний механізм легітимізації наступного періоду. От і все. Ви дуже цікаво зазначили, що окуповані території будуть теж задіяні у виборах, і фактично ці вибори не має визнати світ. Путін і так вже практично не виїзний зі своєї країни. А от якою тоді має бути реакція світу і як буде далі будуватися зовнішньополітична стратегія Росії? Ви знаєте, реакція світу є. Вони не визнають, не визнають, я думаю, цих виборів. Як не визнавали Лукашенка виборів, де також він хоче там далі рулить і собі взагалі вніс в законодавство, що його взагалі критикувати не можна бути навічно. Це диктаторські країни і, в принципі, в цьому випадку всі будуть засуджувати, всі скажуть, що там все було порушено. Але в результаті визнання де-факто відбудеться розколи світ. Ті ж самі Китай, ті країни авторитарного штибу, для них такого типу вибори абсолютно зрозумілі. Руанда. На минулих виборах 99% президент отримав. Скільки він отримує на цих? Або хунта в Малі. Або, я не знаю, там, де захопили Пакистан і посадили в тюрму прем'єр-міністра. Вони що, віддадуть? В Росії така ж сама історія. Тому, ви знаєте, вибори, оце визнання, невизнання результатів, воно вже настільки відійшло на другий план. Зараз основна дилема – це агресивні війни чи протидія ним. Отак от світ зараз. Туди фокус уваги. Хоча раніше здавалось би, що через вибори люди можуть якось змінити режими. До речі, чому це важливо? В тих країнах, де є демократія, це може спрацювати. Дивіться, в Європі, вибори Європарламенту. Важливо, як ми чули у вас в сюжеті, очевидно важливо. Але мій прогноз такий, що ключові центристи вони залишать за собою. Навіть в цьому розширеному складі 720 місць, я думаю, залишать контроль. Але їм прийдеться вже звертати увагу на правих популістів. Таких як Орбан, таких як Ліпен або... прирівнюють прем'єра Італії, але би я не сказав, що вона Мелоні, що вона настільки зараз така. Вона, можливо, йшла з цим, але в стосунках зараз в Європі вона дуже таку, можна сказати, змістилась так в центр. Тому залишиться контроль. Але лібертаріанці, такі, що хочуть знизити вплив там державних інституцій, ви ж бачите, в Аргентині переміг президент-лібертаріанець. Перше, його запитали, що робити з освітою, з медициною. Він каже, неефективно ліквідуємо Міністерство освіти і медицини. Хорошо, хорошо, люди аплодують. Зараз він на коні, але я йому аплодую, що він 29 грудня відкликав свою ж заявку Аргентини в БРІКС. Оцю організацію, яка розширила зараз за рахунок там Ірана, Ефіопії, правда, і Еміратів, Саудовської Аравії. Але Аргентина свою відкликала заявку. Тому від того, хто президент, дуже багато залежить, тому що це якраз оці зовнішні прояви позиції держави. Тому нам, звісно, для нас буде важливо наше безпосереднє оточення, це Європейський Союз. Є Брюссель, де зміняться дійсно дієві особи, скоріше всього, і в НАТО, і в ЄС, але є і наші сусіди. Нам дуже важливо, як буде. В Литві я не сумніваюсь. Я, наприклад, не сумніваюсь в Канаді. Абсолютно. Якщо будуть там, піде на вибори три терміни вже в прем'єра Канади, як його батько, він четвертий може пропустити, але хоче рекорд встановити. Тому може він зробить в цьому році вибори, в 24-му. Трюдо, я впевнений, що там змін не буде. Або Британія вибори. Прийдуть, скоріше всього, лейбористи. Так зараз прогнозується. Після 13 років консерваторів. Але ж ми за це не переживаємо. Тому дивимося на ті країни, які зараз констатують, що можуть змінити позицію стосовно підтримки України. Для нас зараз найбільше це важливо. А от Сполучені Штати, тут більш цікава така ситуація, тому що Байден і Трамп, вони йдуть пліч-опліч, але
у Трампа є і судові справи проти нього, і в декількох штатах йому забороняють балотуватися. От вся ця історія, вона зашкодить йому взагалі приймати участь у праймеріз? Думаю, що ні. Ну, ми побачимо це дуже скоро. Значить, яка ситуація яка? Дональд Трамп за останні місяці отримав ендорсменти, це, ну, якби підтримка, да, його кандидатури від практично всіх ключових фігур партії. Уже немає розподілу, от ці традиційні республіканці, маргінальні, кокус свободи чи мага трампісти. Уже більше 100 конгресменів, конгресвумен підтримали, і сенаторів підтримали Трампа. Якщо подивитись на цей розподіл, з його конкурентами в нього нема конкуренції. Це перше. Це я про те, чи він стане кандидатом. Хоча Нікі Хейлі по деяким штатам, наприклад, Нью-Хемпшир, піднялась дуже високо зараз, на друге місце. Дуже швидко набирає, бо її підтримав бізнес. Ну, тобто, американці хочуть, великі республіканські бізнесмени хочуть все-таки не Трампа, але не знають, що з цим робити. Вони не знають, що з цим робити. Вони вже пробували Десантіс з такими ж. Зараз цього одного, там не буду називати його прізвище, клоуна. Він намагається словами Трампа, нічого не, ну, от не взлітає. Бо Трамп має свою харизму і своїх 30 плюс відсотків оцього базового електорату. Тому, звичайно, на сьогодні прогноз, що Трамп буде кандидатом від республіканців. Побачимо ми швидко це. Верховний суд він подав сам, у нього там є хороший контрольний пакет в Верховному суді. Він теж не сидів, склавши руки, поки був президентом. Звісно, Верховний суд – це незалежні рішення, але я думаю, Верховний суд розведе питання оцієї поправки часів громадянської війни і права бути обраним. Він це розведе. В результаті будуть Айова, кокус, і от ми буквально в січні, Нью-Гемпшир, а далі 5 березня, Великий вівторок, 867 голосів виборців. Після цього все стане ясно. От зразу після 5 березня ми будемо знати, хто іде від республіканців. Від демократів, до речі, теж таке питання до сих пір. З одного боку, Джозеф Байден, як безальтернативна кандидатура, ну, знаєте, це така історія. Багато речей в цьому світі змінювалось. Ну, думаю, що вони не поміняють уже Джозефа Байдена, скоріше всього, так і буде. І вийдемо тоді в ту ж саму протистояння, ще більше жорстке, ніж було на минулих виборах. Ще більш жорстке. І тому в Америці, починаючи з літа, після з'їздів, Мілуокі, це якраз республіканський з'їзд, це липень і серпень, це Чикаго демократів. Після цього буде такий, ну, у них все буде сфокусовано на внутрішній політиці. Нам розраховувати, що в цей час щось буде прийнято підтримку України, не варто. Нам треба зараз оцей пакет максимально отримати прямо зараз. На весь давайте рік. Про це поговоримо детальніше, але спочатку невелика інформація. Конгрес на низькому старті. Вже із початку нового тижня американські законодавці повернуться до роботи, а відповідно мають повернутися і до розгляду пакету фінансової допомоги партнерам, а в якому українська частина. Чого очікувати? На якому все зараз етапі, які перші коментарі надходять з Держдепу і Білого Дому? Все з'ясовував наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко. Головне, що відбувається зараз, переговорники знову відновлюють роботу після новорічної паузи. Так, Конгрес пішов на канікули із невиконаним домашнім завданням, не домовившись із Білим Домом щодо міграційної політики. Без цього не буде і голосів за пакет. Ну і от зараз, за словами сенатора Кріса Мерфі, переговорна група на стадії роботи над текстом. Переговорники працювали віртуально, навіть під час різдвяних канікул. Потім зробили таку очікувану паузу на новорічні дні. Ну і от Мерфі сподівається, що, процитую, досягти домовленостей вдасться хоча б з найближчого понеділка, коли Сенат відновить роботу після свят. Проте зазначив, що гарантувати такий підсумок переговорів неможливо. Каже, тут цитата, шанси на успіх ніколи не були астрономічно великими з того моменту, як ці два питання пов'язали разом. Неофіційно представники американської адміністрації теж зізнаються, що голосувати пакетом було помилкою, але хотіли краще, хотіли дати можливість законодавцям не лише проголосувати за гроші для партнерів, але і мати чим похвалитися перед виборцями. Мовляв, ви були гроші на кордони. На жаль, це не спрацювало. Що в цій ситуації добре? Радбез США підтверджує, що в рамках останнього пакету військової допомоги передав не всю зброю одразу. Тобто перебоїв із поставками, поки конгресмени не визначились, не буде хоча б тому, що озброєння відвантажують частинами.
Завжди є затримка на дні та навіть тижні. Щоразу, коли ми виділяємо такі пакети. Тому та зброя, яку ми виділили у пакеті від 27 грудня, і досі не вся доставлена в Україну. Вона прийде найближчими днями та тижнями. Але після цього, якщо не буде додаткового фінансування, у нас немає чарівного горщика, звідки ми могли б взяти гроші для допомоги Україні. Тому Білий Дім так хоче, щоб Конгрес поквапився, бо січень для американських політиків місяць складний. Ну і далі є ціла система дедлайнів, про яку я хочу вам розповісти. 19 січня – перший. 2 лютого – другий. Це необхідність домовитися щодо бюджету Америки в цілому. Бо поки домовленості тут в Конгресі тимчасові, із 12 законів прийняли лише один – NDA, військовий бюджет. Ну і тут є ризик. А включати українські гроші в ці великі домовленості чи голосувати окремо? І, скоріш за все, вирішать, що окремо. Далі. Республіканці мають дві величезні передвиборчі події – 15-го кокус в Айові і 23-го у Нью-Хемпширі. Ключові штати. Всі кандидати-республіканці битимуться за голоси, тому говоритимуть про міграцію. І є внутрішні розмови, що здати позиції до цього моменту і домовитися з Білим домом щодо міграційної політики вони не хотіли би. Так-так, саме з політичних міркувань. Тому, судячи з усього, навіть якщо Сенат і збере голоси, то нижня палата може тягнути, тобто тягнути до кінця січня. Але тягнути так довго вважає неприпустимим адміністрація Байдена. Адже від нових траншів і поставок напряму залежить ситуація на фронті. І про це каже речник Держдепу. Ситуація на фронті буде дуже складною без додаткової допомоги з боку Сполучених Штатів. І ми вважаємо, що допомога має продовжуватись. І думаємо, Конгрес має це розділяти, оскільки ставки дуже великі. Втім, ні, ми не думаємо, що Путін досяг якихось своїх стратегічних цілей і не досягне. При цьому на майбутнє, тобто вже після отримання цього пакету, адміністрація хотіла би змінити пріоритети щодо фінансування. Давати не саму лише зброю, а допомагати у виробництві цієї зброї в Україні. Ми продовжимо підтримувати Україну. Це політика США. Стільки, скільки буде треба. Але це не означає, що ми плануємо тримати цю підтримку на тому ж рівні, який був у 2022 та 2023. Не думаємо, що це буде потрібно, оскільки мета перетворення в самій Україні – дати їй стати на ноги, допомогти побудувати власну промислову базу, власне військове виробництво, щоб Україна могла і фінансувати, і отримувати зброю самостійно. А поки ми не на цьому етапі, і тому так важливо, щоб Конгрес проголосував за додаткове фінансування, тому що поки ми не на стадії, коли Україна могла б захищатися самостійно. Тому команда Байдена вже із понеділка вмовлятиме конгресменів розглянути пакет першочергово. Провести його хоча б через Сенат, бо це вже буде півсправи. Ну а далі домовлятимуться із Палатою представників, із якої можуть виникнути свої складнощі. Тобто попереду величезний політичний процес, за яким і вся Америка, ну і вимушено ми з вами слідкуватимемо весь січень. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Валерій Чалий, дипломат, надзвичайний, повноважний посол України у США з 2015 по 2019 рік. Пане Валерію, ну от, власне, питання фінансової допомоги Україні стало таким от політичним заручником політичних рішень, політичних ігор в Сполучених Штатах. Як ви вважаєте? Тому що спочатку казали, що це рішення можуть прийняти на початку січня. Тепер уже, от як каже наш кореспондент Дмитро Онопченко, це рішення можуть перенести на початок лютого. Чи можуть відкладати ще далі? Чи все-таки вони дійдуть згоди? Я почну з того, що, пам'ятаєте, в минулому році ми говорили, що Америка поступово виділяє кошти. І чому виник ці 61,4 мільярди? Щоб не попасти на те, що ми казали, на виборчий процес, коли важко буде прийняти. Тому була така ідея, і вона залишається, на весь рік забезпечити фінансування в умовах, коли Росія виділила величезну суму в своєму бюджеті, яку вона, мабуть, не потягне вже в 2025 році, а в цьому році ще виділила, в рази збільшила. Так от, якщо навіть в минулому році були частинами, то ми так не переживали за це. Зараз більше переживаємо, бо бачимо, що політично вони не спроможні будуть потім зібратися і щось проголосувати. Я хотів би, щоб тоді Білий Дім
Якщо вже така ситуація, і дійсно, за моєю інформацією, вона підтверджується те, що ваш кореспондент сказав, можуть аж тягнути до завершення всієї цієї дискусії по шатдауну, по бюджету. І дійсно, ще один аргумент, щоб не дати виборцям, от якби їх критикувати на перших цих кокусі і в Нью-Гемпширі на праймериз. Але це якась дивна позиція. Тому що я вже сказав, 5 березня вівторок великий. Що, тягнути тоді до 5 березня? Ну, за логіку. Тому що це дуже мало голосів. Айова, Нью-Гемпшир, вони ще не проявлять. Вони ще покажуть щось для Трампа там в порівнянні. Але вони тільки вівторок цей великий. І суд буде, Верховний суд, перед цим великим вівторком. Те, що ви питали, допуст чи не допуст там Трампа до виборів. Якщо вони будуть ще тягнути, то тоді... Тоді, будь ласка, якщо ви відмовились, а вони, і це для мене погана новина, я можу сказати, бо на столі немає продовження інструменту ленд-лізу. Так, його не застосували, але його зняли з, на жаль, мало хто про це знає, його зняли з оборонного бюджету, там був пункт 12.24, продовження закону про ленд-ліз для України 22-го року. Оце зняли при погодженні демократів і Білого Дому. Я це сприймаю так. Або Білий Дім концентрує зараз всі свої сили на протиснення пакету, і тоді вони відбивають всі інші механізми, і тоді їх не можуть критикувати. Да? Тобто можуть республіканців критикувати, чого ж не даєте підтримку. Бо більшість населення в підтримку виступає, а вони виборців не хочуть втрачати. Або другий сценарій, і це, ну, це позитивний сценарій, я на нього розраховую. Якщо такий сценарій, і якщо ви віддаляєте це надання політично, дайте ракети Атакамс, які вже ви, ну, вирішили, да? Дайте ракети і підтримайте Німеччину в Таурус, щоб нас дали нам ракети 500 кілометрів. Пришвидшуйте по F-16. Питання, які вже вирішені. І тепер ще один момент. І тут я скажу те, що, ну, можливо, моїм партнерам в Вашингтоні, ну, не дуже сподобається. У них є зараз... PDA – це те, що робить президент із наявних запасів. Він може Україні зараз давати. Вони не будуть давати. Чому? У них не буде коштів замінити. Ну, це рішення президента Байдена. Якщо навіть не можна буде замінити, закупити нові ракети на замість Атакамс, то все рівно, якщо він прийме політичне рішення, він може надати 200-300 ракет Атакамс. І це не буде потребувати жодного додаткового фінансування. Оце важливо. Тому багато що залежить не тільки від Конгресу, а від Білого Дому зараз. Дуже багато. Я на цьому наполягаю. Ключ зараз, найближчі 2 місяці, в Білому Домі. Далі, звісно, те, що ви казали, я дивлюсь на це реалістично. Але бачу, що ситуація наступна. Ми от тепер будемо кожен день думати, скільки дадуть, скільки цифри. Це неправильний підхід. Або буде, або не буде. І якщо не буде, то треба заміщати це. В Європейському Союзі, в Пакистані є снаряди, нам допоможуть інші країни. Треба дивитись на це. І останнє. Виробництво. Виробництво – це чудово. Всі за це виступаємо. Більше виробництва в Україні. Це треба було, ну, робити, звісно, і раніше. І зараз треба всі дати можливості, зелене світло українським виробникам. Зелене світло. Як це було в березні, пам'ятаєте, коли контролюючі органи минулого року, коли от налякані всі були, і ніхто там, контролюючі органи розбіглись, вони кудись виїхали за кордон, і не було ні контролюючих органів, ні в Києві не було, і всі їздили нормально, якось знаходили люди рішення, да? Ну як нормально, через блокпости і побоювання танків. Але раптом з'явилась держава, знову прийшла, перевірки, все це робити. Та які зараз треба від зелене світло виробництво, але... Я не згоден з тим, що ми зразу виробництвом закриємо все. Це неправда. Якби, давайте подивимося на ворога. Якби Росія сама могла закрити, а вони, до речі, швидше, якщо чесно, перевели на воєнне виробництво. А чому вони тоді шукають ракет в Північній Кореї? Чому вони шукають в Ірані? Тому що не все так просто. Не можна так швидко заводи запустити. Це гроші, це безпека. І краще мати там, де можна зразу це отримати. Тому я вважаю, що це не панацея. От те, що говориться, ми хочемо зараз. На цей рік нам вже треба. Та, виробництво, особливо, якщо ви нам допоможете ракети і більшої дальності, чудово. Але дайте зараз. Тому що, завершуючи, ви ж сказали про вибори. Червень. Липень, серпень. Так зараз треба все. Поки оці всі вибори не відволічуть всю увагу не тільки в США, в Європі, а по всьому світу. Нам треба зараз підтримка. Ви сказали, що зараз от в Сполучених Штатах
Здебільшого все залежить від Білого дому. Я вважаю так. Там немає політичної волі. Ні, воля є. Президент Джозеф Байден, він за таку позицію. Він дуже багато інвестував свого політичного капіталу в таку позицію, підтримку України, ми це чули, і він не сходить з цієї позиції. Але є технології політичні, знаєте, які радять, як про це говорити, радять, як зробити відповідно до настроїв суспільства. І я бачу, як працюють ці політичні технології. Цинічно. Абсолютно їх не цікавить, по великому рахунку, що там буде в Україні. Тому, якщо переможе та група, яка радить Джозефу Байдену зробити спільний успіх з Україною частиною його кампанії передвиборчої, а це може бути озвучено на саміті ювілейному натівському в Вашингтоні, тоді все піде зовсім по-іншому. Тому, ні, не тільки від Джозефа Байдена, від різних структур, Пентагон, розвідспівтовариство, від всіх залежить. Але, до речі, від української діаспори. Зараз час, там вони планують деякі акції, я знаю, і будуть дні проходити в Конгресі, вони це будуть робити. Але від Білого дому завжди в постачанні озброєнь це критично залежно. Бо президент ставить останній цей підпис для постачання озброєнь. І знає, до речі, механізми, які можна буде використати, щоб трошки заспокоїти громадян, що Америка нас кине. В будь-якому разі вже є кошти в оборонному бюджеті, не такі великі, але вони їх зможуть далі вести. В будь-якому разі в них є те, що я вам сказав, можуть брати з PDA і не треба зараз додаткового фінансування. В будь-якому разі вони знаходять рішення, як це допомогти з інших джерел. До літа ми можемо бути, на мій погляд, досить спокійними. До літа. Але ж нам треба, знаєте, робити не просто оборону активну, нам треба готувати звільнення територій. Тому би хотілося б, щоб зараз оці всі зірки зійшлися, і Європейський Союз розблокували, Америка, все не дійшло. Якщо це сконцентрується от наступні 2-3 місяці, можна говорити про те, що у нас обставини можуть змінитись в позитивному плані. Але посипати голову попелом і казати, все пропало, теж неправильно. Ви сказали, треба шукати альтернативу, і Європейський Союз міг би стати цією альтернативою, якби Орбан не заблокував ці 50 мільярдів євро. Але у Євросоюзу є план Б, ще є 20 мільярдів, які вони нам можуть надати. Втім, як можуть розвиватися от тут події? 26 мільярдів вони сказали, що можуть обійти оцей черговий орбановський правопопулістський бан. Ну, чисто проросійський. Видно, що там набагато більше таких кроків буде. Якщо це буде одна країна, навіть дві, це не зробить погоду. Тому що все-таки це Євросоюз, є двосторонні механізми. Тому я думаю, що вони з великою вирогідністю до кінця січня приймуть це рішення, там принаймні по 26 мільярдах на... це не на один рік, правда, це на якийсь період. IMF, Міжнародний валютний фонд, вже зробив по плану Б, було менше там до середини літа, а тепер додали, до продовження, до наступного року. Так що, в принципі, люди адаптуються під цю, ті, хто приймає рішення. Адаптація проходить. В чому складність наша? Дивлюсь, приймають минулий раз звернення до Орбана і угорців наші угорці Закарпаття. Прекрасно. Пам'ятаєте, коли розблокували перемовин? Так, так. І ми отримали початок перемовин з Євросоюзом. Я їм аплодую. Зробили листи Орбану, що ми, угорці, хочемо цього. Бо це найближчий шлях об'єднання угорців. Да? Вони ж завжди кажуть, давайте захистимо угорців в Україні. Слухайте, об'єднайте в одному союзі і все. А зараз, он Рада Берегова, українська Рада Берегова. Категорично не можна звертатись, щоб це робити. Розумієте, якщо у нас буде єдність всередині країни, і на всіх рівнях буде підтримка позиції офіційної, те, що оголошено президентом Володимиром Зеленським, тобто формула миру, а я б до неї ще додав там членство в НАТО, то тоді все буде нормально. Єдність країни зараз і хороші новини, це ще такий момент, святкові дні, я скажу, дуже важливо, щоб люди отримали правду і якось більше, знаєте, свіжий такий подих якогось успіху, а не проблем, які на голову падають. Дуже важливо, як суспільство пройде цей період. І тоді, я думаю, що допомога зовні, точно вона буде в тому чи іншому варіанті. Давайте далі поговоримо про наші європерспективи і, власне, про Угорщину. Але спочатку невеликий матеріал. У ЄС готують альтернативний пакет допомоги Україні у разі, якщо 4-річну програму на 50 мільярдів євро не вдасться затвердити. Як повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн,
Головним пріоритетом залишається згода всіх країн ЄС для ухвалення основного пакету. Втім, у Брюсселі паралельно працюють над рішенням, які можуть використати в разі виникнення труднощів. Водночас подробиці альтернативного пакету допомоги фон дер Ляйн не розголосила. Євродепутати закликають Єврокомісію переглянути своє рішення розморозити для Будапешта 10 мільярдів євро. Про це пише видання «Політіком». Про які кошти йдеться і чим депутати мотивують свою позицію – дивіться далі. Повна неповага та порушення стратегічних інтересів Євросоюзу. Так деякі євродепутати називають поведінку угорського прем'єра Віктора Орбана, який на саміті у грудні заблокував перегляд довгострокового бюджету ЄС, а разом з ним – допомогу Україні на 50 мільярдів євро. За даними видання «Політіко», євродепутати направили листа до президентки Європейського парламенту Роберти Мецоли. У ньому голова Європейської народної партії Манфред Вебер закликає переглянути рішення Єврокомісії розблокувати для Угорщини 10 мільярдів євро напередодні грудневого саміту. Ми, як і раніше, не переконані в аргументації Європейської комісії і закликаємо вас вимагати оцінки цього рішення парламентським комітетом з питань бюджетного контролю та іншими відповідними службами. Ці кошти Євросоюз раніше заблокував через порушення верховенства права в Угорщині. Однак у переддень саміту в Єврокомісії заявили, що Будапешт вдався до необхідних заходів для зміцнення судової системи, тож гроші розблокували. Це рішення європарламентарі одразу піддали критиці. Депутат Даніель Фройнд назвав його найбільшою помилкою Урсули фон дер Ляйен на посаді, писала газета «Гардіан». Необхідні реформи так і не були проведені, однак терміни релізу дозволяють лише зробити висновок, що йшлося не про судову реформу. Урсула фон дер Ляйен зараз платить найбільший хабар в історії ЄС – автократу та другу Путіну Віктору Орбану. Сигнал фатальний. Єврокомісія показує, що тактика шантажу Віктора Орбана приносить свої плоди. Депутати навіть ініціювали збір підписів стосовно оголошення недовіри Єврокомісії. Про це наприкінці грудня розповів литовський депутат П'ятрас Ауштрявічус в інтерв'ю виданню «Делфі». Він теж вважає, що розморозивши кошти, Єврокомісія в такий спосіб заплатила за рішення Угорщини не блокувати початку переговорів з Україною про вступ до ЄС. Я не бачив жодних аналітичних документів з боку Єврокомісії, на підставі яких було прийнято таке позитивне рішення про розблокування 10 мільярдів. Тобто, які критерії Угорщина виконала? За моїми даними, таких паперів не існує. Країни-члени ЄС не були проінформовані, а це означає, що рішення політичне. А отже, ризик бере на себе хто? Урсула фон дер Ляйен. Тому деякі мої колеги в Європарламенті почали ініціативний процес, збирають підписи про недовіру до Єврокомісії. Європарламентарі вимагають глибокого аналізу ситуації та просять у Європарламенту конкретний план дій щодо перегляду довгострокового бюджету ЄС. А тим часом Будапешт може подавати заявки на фінансування проєктів Євросоюзу та отримувати за це відшкодування. Владислав Політ, Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Валерій Чали, дипломат, надзвичайний, повноважний посол України у Сполучених Штатах в період з 2015 по 2019 рік. Пане Валерію, ну от як ми бачимо, вже довгий період, не тільки з сюжету, що Будапешт додає доволі багато проблем Євросоюзу і, напевно, вкотре показує, що от європейська спільнота, вона не така об'єднана. Можливо, так і має бути. Але не здається вам, що все-таки прийшов час, коли треба реформувати ЄС? Ну, почну з вашої пропозиції. Я двома руками за, але ми не члени ЄС, а весь нарубок Європейського Союзу, а кілька мінітер. Ми маємо прийняти для себе. І в тому парадокс, поки ми проводимо переговори про вступ, ну, відкривається, а вони змінюють правила гри. Це, до речі, момент, який, може, ми не розуміємо, бо в процесі наближення до ЄС ми будемо все це просто приймати. У нас голосу немає. Але у нас є політичний голос країни, яка забезпечує європейську безпеку. І в цьому плані, ну, я бачу навпаки, що оця окремішна позиція
навіть не Угорщина в цілому, да, керівництво сьогоднішньої Угорщини, вона шкодить Євросоюзу, звісно, вона розмиває оцю єдність, але і підкреслює, що всі інші 26 об'єднані. Розумієте, поки це буде одна, ну, дві країни, то навпаки, Євросоюз буде ще щільніше об'єднуватися. Дякуючи позиції Німеччини і Франції, от Орбан просто змушений був кудись в ліс піти, коли йому сказали, давай виходь, бо не ти тут визначаєш майбутнє. Те, що з ним розраховуються, ну, знаєте, він хотів 30 мільярдів насправді. І він зараз буде тиснути, що ще 20 дайте. Тому, ну, це їх внутрішнє рішення. Звісно, якби реформували вони і рішення, вже вони приймають кваліфікованою більшістю 3/4 в деяких структурах Єврокомісія. А тут, ну, це юнінімус, тобто одноголосне рішення, кожна країна однаковий голос. Але ви бачите, що коли інтереси безпеки на першому місці, то знаходять стільки лазівок от в таких своїх правилах, що це можна буде робити. Тому я на це дивлюсь досить оптимістично, не Орбану блокувати розвиток історії, не Москві керувати процесами в Європейському Союзі. Абсолютно вірно. Але от влітку саме Угорщина буде головувати в Європейському Союзі. Да, от це правда. Чи будуть нам, вони нам вставляти палки в колеса? Будуть, звісно. Будуть, звісно, вставляти, бо інший Орбан, молодший, він там радник Орбана, сказав, що він використає всі 76 можливостей, чи 77, щоб це заблокувати на шляху України до вступу до ЄС. Ну, слухайте, по-перше, режим там не вічний. Ну, він, це демократія. Угорці пройшли непрості часи в своїй історії. До речі, дивно міняється це все. Той же Орбан під час протидії радянському тиску, він був, молодий Орбан, виступав як демократ. Ну, щось міняється з людьми на якомусь етапі. Не від віку залежить, а від того, скільки разів їздив в Москву. Тому я дуже переживаю за Сіарта, який зачастив там їздити до Путіна. Тому що це виглядає, може виглядати, як, знаєте, корумпована політика. Політична корупція. Ну, корупція може бути не тільки те, що там гроші. Корупція може бути, якщо тобі дають, як керівництво Угорщини, Росія дає, будує атомні станції. Да? Ти не відмовляєш. Це корупція. В умовах безпеки, проблем безпеки. Як вони себе поведуть на фоні того, що інші 26 країн будуть закликати? Ну, розумієте, головування – це воно важливе завжди, бо ти порядок денний на півроку визначаєш. Але воно не є критичним з точки зору рішень. Ну і це ще нам натяк, що треба ці півроку використати максимально, де ситуація буде більш сприятлива. Пане Валерію, підказує мені редактор, що наш час добігає кінця. На жаль, ще є дуже багато питань, які хотілося б з вами обговорити. Зробимо це вже наступного разу. Будемо раді бачити вас ще в нашій студії. Дякую. Дякую. Я всім побажаю критичного мислення і щоб ці гойдалки оці не були закінчувались. Зовнішня політика, вона буде турбулентна, але дивіться її там не за один день. Сьогодні так, завтра. Не пийте велидол, краще послухайте Інтер і будете вам роз'яснення з Вашингтону напряму. Дякуємо вам за підтримку і за пораду. Я нагадаю, це був Валерій Чалий, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах 2015 по 2019 рік.